Тарас Григорович Шевченко. Великий льох. Три душі. Як сніг, три пташечки летіли через суботове і сіли на похиленому хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, той дів у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то прісою звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю. І з Юрусом, гетьманенком, у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде, та й кликне в будинок. Он де коня. А там мені і фіг, і родзинок всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть, і щегри на гості, то цей шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. От так-то я в суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ні же злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От тут була б подавала, та лихо зустріла. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тея замоліла й висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, та в повній шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я, не ледве, донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що я караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав у Москву з Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, чечеля убила і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась у самих палатах мазепаних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то, на силу, мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже: коня напої. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко-тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зутліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла. А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила,
як їхала Катерина в Кані по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в Діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, в маленької на той час боліла. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сіли воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стала. І мати вмерла в одній ямі, обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство і досі не пускають. Чи я знала, що сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці, смеркається, полетимо ночувати в Чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Три ворони. Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. Я в Парижі була, та три злота з Радзивіллом та Потоцьким пропила. Через мост іде чорт, а коза по воді. Бить біді, бить біді. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли. На маяку, що на горі, посеред лісу, усі три. Мов на мороз, понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, і є чим розговіться. Ну, а я в твоїй Московщині. Є чим поживиться? Чи чорт май тепер нічого? Сестриця много три указа накаркала на одну дорогу. На яку це? На ковану? Ну, вже наробила. Да 6000 в одной верстві. Душ передушила. Та не бреши, бо тільки 5. Та й то з фоном, корфом. Ще й чваниця показує на чужу роботу. Капусниця закурена. А ви пості, пані, бенкетуєте в Парижі. Поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, то вже й годі, уже й запишались. А чи яка вельможна пава? А ти що зробила? А дзузьки вам питать мене? Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали, та й думають, що ось то ми, а дзузьки недоріки. В колодочки ще не вбились, без переріка ліки. Ото яка недотика, не та рано встала, що до світа упилася, а та й що й проспалась, упилася б ти без мене, своїми ксьондзями. Чортьма хисту, я спалила Польщу з королями. А про тебе, щебетухо, і досі б стояла, а з вольними козаками що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала, та й живущі ж проклятущі, думала з Богданом, от-от уже поховала. Ні, встали погані, і шведською приблудою, та й тоді ж творилось, аж злішаю, як згадаю, Батурин спалила, Сулом Ромні загатила, тільки старшинами, козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурта на Орелі, на Ладогу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гасила, і славного полуботка в тюрмі задушила. Отоді то було свято, аж пекло злякалось, Матер Божа у ржавиці вночі заридала. І я таки пожила, з татарами помутила, з мучителем покутила, з Петрухою попила, да німцям запродала. Та ти добре натворила, так кацапів закрепила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни.
А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і я крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як ти хвошей розвела. Все вельможні й байстрята, вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука, добре вміє гріти руки, і я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують, по милості Божій, і ви наші, і все наше, і гоже, і негоже. Тепер уже заходилися древності шукати, у могилах, бо нічого уже в хаті взяти. Все забрали, любісінько, та лихо їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки-трошки підождали, і церква б упала. Тоді б разом дві руїни в пчеле описали. Чого ж ти нам закликала? Щоб на льох дивиться? Такий на льох, та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати. Другий буде, оце вже наш, катам помагати. Наш вже в череві щепає. А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало, усе добре поплюндрує, і брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують. Я золотом розтопленим залю йому очі, а він клятий недолюдок золота не схоче. Я царевими чинами скручу йому руки, а я зберу з цього світа всі зла і всі муки. Ні, сестриці, не так треба, поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром, і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чогрином, о, сміється і ридає. Уся Україна, то близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо, полетіли, і летячи співали. Попливе наш Іван по Дніпру лиман з кумою, побіжить наш Ярчук в Ірі їсти гадюк за мною. Как хвачу да помчу, в самий ад полічу стрілою. Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий, що її в суботу в Пробогдана мирянам співати. Що то сказано ворони? Уже й помостили, мов для їх те сідало, москалі зробили. А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять, лічить зорі. Ти то кажеш, а може й посадять москалика або німця, а москаль та німець і там найдуть хлібець. Що це таке верзете ви? Які там ворони? Та москалі, та сідала. Нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять москаля плодити? Бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити. А може й так? Так на чорта ж їх на горах ставить. Та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Так отже що? Ото пото буде. Пани туди повилазять, та дивиться будуть, як мужики тонутимуть. Розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого, щоб люди не крали води з річки, та щоб дишком піску не орали, щоб скрізь там за тясьмою чорт зна що провадить. Не махисту, то й не бреши. А що як присядем у тутечки під берестом та трохи спочинем? Та в мене ще шматків зо два є хліба в торбині, то поснідаєм в пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко-берестечко. Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там, коло льоху, базар люду насходилось, та й панства не трохи. От де нам пожива буде. Ану, заспіваєм. Проби ради, та цур йому, лучше полягаєм,
та виспимось, день великий, ще будемо співати. І я кажу, помолимось та будемо спати. Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопали до муру та трохи спочили. Поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось, треба, каже, своди розламати, вірніше діла. Розламали, та й перелякались, костяки в льоху лежали, і, мов, усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок гниле корито й костяки в кайданах. Якби форманих, то добре, вони б ще здалися. Засміялись, а й справник трохи не сказився, що нічого бачиш взяти. А він же трудився, і день, і ніч побивався, та в дурні убрався. Якби йому Богдана це в руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити. Правительство кричить, біга, мов несамовитий. Яременка в пику пише, по-московськи лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви ж то ділаєте плути? Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники, дармоєди. І пісні сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, я вас навчу. Заваліть їм. Взяли, завалили. Випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукались.